Тернопільському обласному навчально-реабілітаційному центрі навчається 158 учнів із захворюваннями опорно-рухового апарату. Діти, які мають також різдвяні мрії, які мають прекрасні серця, які мають великі таланти, мріють бачити Україну, мріють брати участь у концертах. І для цього їм необхідний автомобіль. Тому ця акція «Казковий автомобіль» надзвичайно важлива до нас. В квітні цього року вихованці Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру записали диск з казками тернопільських письменників. Вони його записали для діток незрячих, тобто дітки з інвалідністю, одні подбали про діток інших і записали такий диск. Ми були присутні там як інформаційні партнери цього заходу, і півроку ми думали, як би зробити так, щоб дати дітям і показати їм, що вони можуть заробляти своїм талантом, своїми голосами. Так? І ми придумали таку акцію «Казковий автомобіль». Ми розтиражували диски, продаємо вже два тижні ці диски серед тернополян, в магазинах, в інтернеті. І всі отримані кошти ми відкладаємо дітям, щоб придбати їм спеціалізований автомобіль, який би був для них, щоб міг їх перевозити. Цей флешмоб проводився задля того, аби допомогти мені та всім моїм друзям зібрати кошти на придбання спеціалізованого автомобілю для того, щоб всім учням закладу, в якому я навчаюсь, та загалом мої друзі, було легше добиратися, наприклад, до проведення таких фестивалів чи до проведення якихось інших позашкільних заходів.